Чоловічі черевики від американського бренду Timberland, виготовлені із високоякісної товстої шкіри. Матеріал внутрішній та устілка теж зі шкіри. Такі натуральні матеріали не викликають роздратування, забезпечують нормальну циркуляцію повітря, регулюють температуру тіла, виводячи зайву вологу та запахи. Підошва із термополіуретану високої щільності, що забезпечує стійкість до механічних пошкоджень, а також довгий термін служби. Має хорошу тепло- та морозостійкість, не слизька, відміну щиплюється із поверхнями.